мною через мудрі святі сторінки. Як приємно душі в цім єднанні, у глибокій нічній тишині, я чекаю святим хвилюванням, що сьогодні він скаже мені. Знаю, скаже щось дуже важливе, що почути я вдень не змогла, коли грізні життєві хвилі заливали мій човен сповна. Ці слова, як цілющий струмочок, лються в стомлене серце моє, спрагло п'ю за рядочком рядочок, а в думках мій Ісус повстає. Його бачу в розбурханім морі, де лютує і реве буревій, сильним голосом владно говорить: замовчи, бушувати не смій. Від цих слів сталась тиша велика, заспокоїлось море гучне, повеління дав сам цар-владика, що прийшов на цю землю з небес. Ця подія мене утішає, і на віях бринить вже сльоза. Слово Боже надію вселяє, що я завжди в обіймах Христа. Мимоволі стою на коліна, і молитва летить в небеса. Вдячна Богу за благовоління, за розмову зі мною в цей час. Амінь. Амінь.